Будинок убивця на околиці. Нікого не впускає на свою територію. Всі, хто в ньому жили, уже покійники. Батько, мати та син. Потусторонній мир забрав всю сім'ю. Тільки зайдеш, і тебе як волною якою-то виталкивало. Що відбувається у звичайному на перший погляд будинку? Яка сила не дає в ньому жити людям? І чи буде цей дім і далі робити свою чорну справу? Намагається з'ясувати найсильніші ясновидці битви екстрасенсів в Україні. То, що відбувається вдома, викликає смерть, грубо говоря, засасувача чоловічої життя. У цьому місті ніби з'єднуються два всесвіти. Два різних абсолютно чоловіка, який, ну, оборотень, ніяк назвати, ну, от, злой якийсь. Я відчуваю тут духів, які ходять туди-сюди. То, що останнє я бачив, я б сказав, що брат-близнець ударив другого близнеца. Землі закопані вони були оба. Їй сообщили, коли труп, ну, вже ж в морг, його пригласили на опознання. Должны были быть какие-то переломы. Конкретно огнестрел, ну, застрелили как... Ну, перед этим человека не пытали, потому да? Что повреждения да. Были, должны были быть. Хоча минуло дуже багато років, правоохоронці і досі пам'ятають подробиці цього жахливого вбивства. Войткович зі своїм товаришем були сильно збиті. В дальнейшем их закрыли в подвале и через несколько часов их там застрелили. После чего трупы на автомобиле ВАЗ-2108 или 09 вывезли в Слансельский район и закопали. После обнаружения трупов Сергея Войтковича и его партнеров были задержаны двое членов одной из луганских преступных группировок. Преступников осудили, и вскоре оба они погибли в местах лишения свободы. В те времена расправы над предпринимателями были частым явлением. Бандити вимагали деньги за так називаємою кришу, а непокорних просто убивали. Спершу Олену підтримували чоловікові друзі і партнери. Проте згодом, зайняті своїми справами, вони про неї забули. І, звісно, ми тугі, Лена з Ромою, залишилися одні. Вони жили, друг за дружку держали, друг друга завжди підтримували. Ну, як-то такою, ну, своя маленька сім'я, свій маленький мир. Однак настав час, коли цей маленький світ перестав існувати. Вимерла вся сім'я. Троє членів родини трагічно пішли з життя. Єдине, що залишилося – будинок, в якому вони мешкали. Невже це колишні господарі повертаються сюди після смерті і не дають спокою новим власникам? Негативна енергетика накопичувалася тут багато років. Вона і зараз тут, просто поруч із нами. Я відчуваю тут духів, які ходять туди-сюди. Ясновидці у пошуках відповіді, що відбувається в цьому будинку і чому помирають усі, хто тут мешкає. Роман і друзі його. Мені боляче у грудях. Я просто не можу терпіти цей біль. І знову відчуваю цю негативну енергію. Ці дивні блискавки. Чеська ясновидиця вже втретє за сьогодні каже про якісь блискавки. Але що саме вона бачить? І як це пов'язано зі смертями в цьому будинку? Я, наприклад, бачу молодого чоловіка. Він прив'язаний чітко до цього, ну, сажу. Це спальня Романа, а там робочий кабінет. Состояние паники, странное ощущение перед тем, как вот произошло. Ваш племянник, у него странное эмоциональное состояние. Да. Ну, как-то вот они замкнулись с Леной в последнее время, как-то вот от нас отгородились. Вот у нее была паника, что вроде бы как за ней следит кто-то, следят за ними. Говорит, вот я иду, за мной едет там машина, и потихонечку она вот едет, и вроде бы как следят за ней. Она говорила, что за ними следят. И вот она постоянно, вот смотрите, вот оттуда за мной наблюдают, вот они ждут. Наверное, где-то полгода до смерти у нее как бы звучала такая фраза, ну интересно, что же мне приготовили. Как бы так все вот поумирали такой смертью, вот она все время интересно, что же мне вот приготовили. А вы никогда не чули від хлопця, що він збирається помститися за смерть свого батька? Нет, когда я общалась, приходила сюда, никогда я такого не слышала ни разу.
Він дуже боявся, що його життя закінчиться так само, як і у батька. Ця думка просто переслідувала хлопця. І у нього на душі був величезний страх. В тому же году, перед смертю, він дуже був замкнутий. На кладбище аж накрывает. По ощущениям даже как радиация, уже обжигающая такое. Лицо, щеки, все открытые части. То, что последнее вижу с разных ракурсов, получается. И то, что здесь картинка, ну знаете, как я сказал, что брат близнец ударил своего другого близнеца. Але що означають ці видіння екстрасенсів? Невже у загиблого є брат-близнюк, про якого не знають його рідні? Может быть, как очень мощный выброс энергии. Я бы предложил посетить кладбище, там, где могила молодого человека находится. И мама, там как раз, как бы отец, и все. Будет проще, ну, грубо говоря, пообщаться полностью со всей семьей. Там с домовими... Мы маємо поїхати на кладовище, аби зв'язатися з духами та отримати більше інформації. Хорошо, давайте поїдемо. Приїхавши на кладовище, Сергій Колесніченко проводить давній козацький ритуал для налагодження контакту з духами. Мальчик у вас не упокоєний. Чому? Долги остались здесь определенные. Тело нашли, а хто это сделал, не нашли. А он из-за этого успокоиться не может. Тело тут лежит, а душа в домі. То виходить, це дух хлопця не дає новим власникам мешкати в будинку. Але хто і за що позбавив його життя? І чи є якийсь зв'язок між смертями всіх трьох членів родини? Папа його общається. На розговор йде. Душа, як говориться, болить за сина все-таки. Папа зараз картинку буде пытається показати. Пытається показати щось таке, як сказати, навіть. То ли посмотри в зеркало, как в двойном изображении. Вон картинку показывает, мальчик как в двойном изображении, то есть он как, ну, знаете, вот, как с разных ракурсов получается, вот, как посмотри в зеркало. Помещение, где мальчика нашли, зеркало было? Нет. Что могло давать отблеск какой-то, ну, отражение? Окно, стекло и дверь, по-моему, там тоже стеклянная есть. Проще удача. Яке дзеркало бачить ясновидець і як це може бути пов'язано зі смертями усіх членів родини? Я відчуваю тут таке безмежне кохання. Це почуття ще з дитинства. Дівчинка була дуже красивою, а майбутній чоловік носив її сумку. Просто засипав подарунками. Лена і Сергій любили себе з дитинства. І мама покійна говорила Лені, це моя невістка буде. І от вона її теж дуже любила. Мама Сережина. Олена та Сергій закохалися одне в одного ще в школі. Сиділи за однією партою. Їхні батьки завжди знали, цій парі судилося бути разом. Чоловік не раз казав, що найдорожче в його житті – це кохана та синочок. Цей чоловік важко працював, аби його родина ні в чому не мала потреби. А син дуже хотів бути схожим на батька. Їм було так добре разом. Да, це було. Во-первых, спорт занимались они. Они на рыбалку ходили. Сергей еще учил его, ну, приучал любви к природе, к животным. Вот у Ромы была невероятная любовь к животным. Все, что строил отец, дом, это все было сделано для Ромы, для Лены. 3 роки Сергей будував цей дім. Хотів, щоб він був найкрасивішим в районі. Однак пожити тут разом з родиною чоловікові вдалося. Вопрос можно задать? Можно. У Сережи правильно звали? Да. А у него не было брата-близнеца? Нет. Это ощущение, вот, как у человека как либо два лица, ну, я подумал сначала, что это как либо брат-близнец, или что-то. То есть, ну, такое может быть, не знаю, может, либо человек двойную жизнь жил какую-то. То есть, знаете, как для одних один, для других другой. Про яке подвійне життя Оленого чоловіка говорить екстрасенс?
І як це пов'язано з низкою трагедій в будинку? Два різних абсолютно чоловіка, як от, ну, оборотень, як назвати, ну, не виключаю, що одні знали його як от добропорядочної сторони, скажімо так, ну, а другі знали зовсім протиположну сторону, злой якийсь. Я відчуваю те саме, що й ви, Сергію. Вдома він був прекрасним чоловіком. Хороший, правильний, все, да. Він робив усе для цієї жінки, для своєї родини. Проте на роботі він ставав дуже нервовим. Там великі гроші і велика конкуренція. Ну, для вас він був з домашньої сторони, був добрий, там, сводзивчий такий. А той момент, де зарабатування становилось, він, ну, як ви знаєте, в волка превращався, скажімо так, ну, більш злобним все це. Там, де він працював, він відчував великі заздрощі. Возможно. Чоловік багато заробляв, і ті, хто був поруч із ним, заздрили його успіху. То невже до загибелі членів цієї родини якось причетні конкуренти чи бізнесові партнери Сергія? Чи причина в іншому? Там голос, там, що то. Это ощущение, как загляни в зеркало, вот как-то подталкивал к чему-то. Почему я спросил, было ли в помещении зеркало? То есть, в принципе, зеркала, они зачастую хранят информацию. Может, если на место поедем, там действительно что-то такое, ну, посмотрим. І знову ясновидці повертаються до будинку. Увесь день вони займаються розслідуванням цієї справи, однак запитань стає дедалі більше. Що сталося з членами родини? Чому родичі загиблих не можуть жити в будинку, який перейшов їм у спадок? Помните, на кладбище я сказал по поводу того, что в голову пришло, так смотри в зеркало. Угу. В принципе, когда мы уже сюда вернулись, пока ехал, думал, вспоминал. Тут же у вас, оказывается, до этого был зеркальный потолок. Да. Остатки зеркал пооставались на потолке, они хоть и закоптились. И зеркала обычно, они несут в себе, хранят информацию, то, что, как говорится, они видели. Эти зеркала, они видели пожар, то есть куча выброса негатива, то есть они его сохраняют. Зеркало, как говорят, человек, когда смотрится, он сохраняет информацию о человеке, который как бы в него смотрелся. Почему раньше делали, когда гадали, ставили два зеркала, открывая определенный портал. Портал, ну, как в параллельный мир. То есть это прямой еще дополнительный портал, негативное измерение. Ну, зеркала поэтому решили убрать. Вообще невозможно. Здесь было, в этой комнате, мы не могли входить. Вот мы с братом поднимались сюда и не могли больше 2 минут находиться. Мы быстренько как-то вот... Тебя как сдавливало здесь? То, что вас сдавливало, это тот негатив, о котором я сейчас рассказывал. То есть это отображено в этих зеркалах. Еще до пожара, получается, зеркала впитывали ту же самую информацию о людях, которые здесь проживали. И о тех действиях, деяниях, мыслях. Целый живот то было. А в житті голови родини було багато крові. Він вів подвійне життя. Вдома чудовий чоловік та батько. Та насправді він займався не дуже чистими справами. З його вини було багато сліз. Ми з Сергієм знали, як добропорядочного сім'янина. Вторую сторону не знали. То, як я на кладбище сказав, що насчет, він як оборотень був. В сім'ї замечательний, на роботі, ну, волка напоминав. Тобто навіть якась злоба була. Так, це були лихі 90-ті, але... Зарабатывали все как могли, и каждый по-разному. У меня руки в крови, по ощущениям были. То есть я не совсем уверен, что деньги, на которые построен был дом, это совсем честные деньги были. В семье нашей никогда не общались, не велась беседа ни о бизнесе, ни о работе. Только лишь дом, семья, все. То, что было за воротами, это все закрыто мраком. У родині Олени майже нічого не знають про джерела заробітку її загиблого чоловіка. Однак нашому експерту-криміналісту вдалося дізнатися, що луганські правоохоронці і досі добре пам'ятають цього чоловіка. Доволі впливового у 90-х. Кримінального авторитета на прізвисько Йой. Організовану преступну групу, яка займалася на той момент так званим кришуванням комерсантів, кооператорів. Так это примерно тогда называлось.
А он был лидером там или... Да, он был, ну, он был не рядовым человеком, он был очень уважаемым, авторитетным человеком. В Луганске или в Луганске? В Луганске. Ну, в Луганске, и получается, они и имели влияние и на область. Обстоятельства складывались, что они становились там лидерами каких-то там группировок. Ну, мало кто из них там думал, что будет завтра, послезавтра. Жили одним днем, как правило. Поэтому вы же видите, какая ситуация там. Если не ты первоначал убивает, то тебя убивают. Як нам вдалося з'ясувати, того дня, коли Сергій зі своїм товаришем зникли, вони їздили на переговори не з бізнесменами, а з представниками кримінального світу. Зустріч призначили в безлюдному місці, на території колишнього піонерського табору. Значить, приїхали вони туди з цілею вияснення так називаємо розбирательств по ситуації, зв'язаних з одним із коммерсантами, с криминальными авторитетами, которые проживали в городе Стаханове. Ну и приехать вдвоем на такие, грубо говоря, разборки. Там. То есть люди чувствовали в себе силу, что с ними ничего не будет. То есть они были уверены, что они люди авторитетные, их никто не тронет. Ця самовпевненість коштувала 33-річному чоловікові та його товаришу життя. Їх розстріляли і тіла закопали в лісі. Але що ж сталося з його родиною? Невже його вдову та сина також хтось убив? Хто? Колишні вороги з кримінального світу? Але навіщо? Я розумію, чому бачила криві дзеркала, коли ми їхали сюди. Цей чоловік навіть не розумів, що робить щось погане. Бачив життя немов крізь криве дзеркало. Ці гроші, його мораль, засоби заробітку. У нього було тільки одне бажання – ще більше збагатитися. Ну, на чужих сльозах щастя не построїш. Тобто, ізначально все в цьому домі створено так, що цей дом буде вбивати людей. Це, ну, як би дом вбиває. І те, що в домі. То виходить, сестру нашої героїні та її сина ніхто не вбивав? Невже всі члени родини загинули через негативну енергетику будинку? Але як таке може бути? После того, как мы с Ольгой провели целый день в вашем доме, во дворе, потом ездили на кладбище, в принципе, можно собрать картинку, что последние смерти, которые вас беспокоили, то есть вашей сестры и племянника, то, что произошло с сестрой, это сугубо несчастный случай. Ее никто не убивал, то есть это было удушье вследствие пожара, так угарным газом. То, что кровь была, то есть в процессе объяснили, том, что лопались капилляры сосудов, и то есть кровь шла ртом, ушами, от носа. Насчет племянника могу констатировать одну вещь. Мне на кладбище, почему я даже один момент подумал, что это было убийство, потому что то, что я видел картинку, как зеркальное отображение, как будто один молодой человек бьет другого. Здесь уже на месте, знаете, как... Это, в принципе, была насильственная смерть, но он сделал это сам. То есть насильственное насилие над собой. То, что я видел картинку, это как он сам себя бьет. Його штовхнула на це якась сила. Ця сила вклала йому до рук кинжал. І вашу сестру вона також переслідувала. Але що це за сила, яка у такий жахливий спосіб забрала життя всіх членів родини? Ваша сестра все знала. І тому почала боятися цієї сили. Вона підозрювала, що її чоловік заробляв гроші на чужому горі. Ізначально. Почему так случилось? То, что на чужих слезах пока построен дом. Никакого криминала в смертях я не наблюдаю. Це просто не вкладається в голові. Невже таке може бути, щоб будинок, зведений на брудні гроші, забрав життя своїх господарів? Остатки зеркал поставались. На потолке они хоть и закоптились, но зеркала обычно, они несут в себе, хранят информацию, то, что, как говорится, они видели. Я бы избавился от этих зеркал, потому что они дополнительно добавляют этого негатива, который они все впитывают, тут же отдают, впитывают, отдают. То невже нові власники будинку так ніколи не зможуть мешкати у ньому? Як їм уникнути смертельної небезпеки? Он уже отработал. Осталось единственное, это вот эти остатки зеркал, которые... сохранили себе все это вот негатив. Снимите вот эти остатки, просто чтобы уже в доме ничего не оставалось. И вам тогда будет проще, как бы уже в дальнейшем с этим домом как-то проводить какие-то операции. То есть продать, либо оставить себе, все что угодно. Хорошо. Доложите я отпущение.
І дуже важливо вміти прощати. Пробачте в першу чергу колишнього власника будинку, через якого тут з'явилася ця негативна енергетика. Хорошо, постараюся. Ці люди звернулися до ясновидців, бо невідома сила не давала їм жити в будинку, який вони отримали у спадок. Хіба могли вони припустити, що всі його колишні власники загинули такою страшною смертю через те, що багато років тому голова родини збудував цей маєток на гроші, зароблені на чужому горі та сльозах? Екстрасенси сьогодні нам допомогли розібратися хоч немного. Собираемся убрать зеркала, вот эти, как нам посоветовали экстрасенсы. А дальше будет видно. Может, будем продавать дом, потому что, зная, что здесь Лена была, там выше Рома, это очень тяжело, конечно. У наступній програмі резонансна справа Горлівка. Одразу після Нового року просто посеред білого дня з дитячого майданчика загадково зникла 9-річна дівчинка. За добу її мертве тіло знайшли на міському звалищі. Допомогти слідству спробують найсильніші учасники битви екстрасенсів в Україні. Він курив і тут викинув недопалок. Саме у цьому місці. Він обратився по імені к ней. Ти Міра, да, я Міра. І вони удалились. І вони ушли. Він її кинув головою донизу. Дівчинка була напівроздягнена. Та я не знаю, якою тварю треба бути, щоб таке взагалі сотворити. Був якийсь удар по типу пощечини. От, от смотрите, от цієї сторони ладоні. От, от так. Ну, не кулаком, а як наотмашь. От, от таке щось було.